За два дні у водоймах Буковини зникло двоє чоловіків. Тіло одного рятувальники вже знайшли. Пошуки другого жителя області, що зник під час відпочинку на Дністрі, іще тривають. У селі Костичанах Новоселицького району під час відпочинку на місцевому ставку з друзями зник 51-річний буковинець. Чоловік пішов скупатись та не повернувся. Товариші, що з ним були, повідомили про це рятувальників. На місце події було направлено групу водолазних робіт. І наступного дня, 7 вересня, в озері приблизно на відстані 200 метрів від берега, на глибині приблизно 5 метрів, було знайдено тіло, піднято на поверхню. Пошуки другого буковинця, який 8 вересня відпочивав з товаришем на Дністрі поблизу села Непортове, досі ще тривають. У якийсь момент один із чоловіків, помітив, що іншого немає, почав його шукати і побачив його речі на березі річки. Звісно, він повідомив про події рятувальників, і вже другий день поспіль всі групи водолазних робіт проводять пошукові роботи тіла чоловіка, що зник. Причина таких нещасних випадків – купання у недозволених місцях та ігнорування правилами безпеки, каже Сергій Бабчук. І якщо аналізувати ці нещасні випадки, то слід зазначити, що всі вони сталися в місцях, не призначених для купання. І в більшості випадків до трагедії призводить те, що люди ігнорують елементарними правилами безпеки на воді. До слова, з початку року на Буковині втопилися 24 людини, троє з яких – це діти. Мар'яна Боднарюк, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.